Молочливий колодязь. Була, де не була, далеко від нас одна дивна країна. Славилася по цілому світі молочливим колодязем у царському дворі. Якщо було з вечора, виберуть з колодязя всеньке молоко, на рано знову повний. З усього світу приходили люди, щоб хоч глянути на чудо. Цар тої держави і не купався у воді, лиш у молоці. Одного разу до царя зійшлися чесні гості і захотіли подивитись на колодязь. Айбо коли вранці повставали, переляканий слуга прибіг сповістити, що студня порожня. Хтось вибрав молоко. Цар дуже розсердився Як може хтось красти молоко із царського двору? І дав наказ. Десять озброєних вояків мають день і ніч стерегти колодязь, але то нічого не допомагало. О півночі до царського двору зайшов собі велетень. Голова поверх хат не зважав, що тут стоїть сторожа з набитими рушницями, нахилився і все молоко з колодязя випив. Потім погладив черево та й пішов собі. Вояки так перелякалися, що до ранку й ворухнутися не сміли. А Рано кажуть цареві кого бачили. Гаразд, говорить цар. Тоді треба вичерпати молоко з колодязя і налити паленки, тобто горілки. Так і вчинили. Наповнили колодязь горілкою. І лишили вартових. О півночі знову з'явився велетень. Повідштовхував з дороги озброєних вояків, приліг і випив, колодязь до дна. А як випив, не годен устати. Сторожа швидко за царем. Той схопився і прибіг. Побачив серед двору страшного чоловіка. І наказав поплутати його мотуззям і ланцями. Скликали всіх ковалів і майстрів, і тої ж ночі вивели над велетнем залізну будову. Вранці той пробудився, поманіжився, силкується встати, а не може. Руки, ноги ланцюгами сплутані. Над ним залізний верх, а ворота з товстого заліза і замки такі сильні, що їх не зламати. Почав велетень кидатися, та не розірве пута. Пометав собою і притих, піддався своїй долі. А цар дав знати по цілому світі. Що у нього уже нове чудо. Сходяться люди, оглядають велетня, дивуються. З чужих країв чекають високих осіб, і цар готує для них зустріч. Майстри правлять приладдя, аби перед гостями мучити силача. Тим часом царський хлопчик бавився м'ячем. Догрався доти, що м'ячик потрапив через залізні решітки до велетня. Хлопчик став перед ворітьми і просить Дайте мого м'яча. Дам. Дам, каже велетень. Як відімкнеш двері. Але ключ у няньковій кімнаті. Я не можу. Не можеш? Не дам м'ячика. Хлопчик зажурився. Він не знав, що цим погано зробить, якщо принесе ключ. Побіг до царської кімнати. Вже смеркалося. Взяв ключа, а потім кинув через грати силачеві. Той відімкнув залізні ворота, дав хлопцеві м'яч і зник не знати де. Другого дня Приїхали чужоземні гості. Цар веде їх глянути на чудо. Бачать ворота розчинені. Гості сміються, а цар зганьбився і наказав усіх слуг схопити і доти мучити, доки не скажуть, хто відпустив велетня. Але дарма катували слух. Ніхто не признався. Коли почали мучити найменшого, котрий бавився з царським сином, хлопчик пошкодував його. Не мучте слугу, няньку, він не винен. А хто пустив велетня? Все я. Ти своєму батькові таку ганьбу найшов. Скликав цар раду і питає Що заслужить хлопець, котрий своєму няньові спричинив таке лихо? Смерть. закричали всі. Але батько батьком пошкодував дурненького хлопчика, закликав його і сказав Більше тебе не хочу й видіти. Йди, куди очі поведуть. І прогнав сина. Іде хлопчик, плачучи, потрапив у ліс, смеркалося, сів на пня і журиться. Нараз глипнув, а перед ним велетень. Сміється. Вигнав тебе отець із дому. Вигнав. Не журись. Я буду твоїм няньом. Підняв хлопця на руки і почав чвалати через ліс. Впоперек гір, лиш вихор свистав за ними. Спинився і говорить Но ми вже вдома. Я також цар. Будеш моїм сином. А як підріс, каже йому велетень. Тобі, хлопче, не завадило б і світа побачити. Добрі би, няню, поведу тебе до одного царя і там увидиш, які є ще люди. Другого дня взяв його на руки. Поніс до сусідньої держави і там залишив. Побачу, чи ти міг би прожити? Хлопець зостався. Одягнутий був у просте плаття, але спіднє було золоте. З'явився до царя. Добрий день. Добрий день, легінчику. Що ти у нас глядаєш? Глядаю службу. О, для тебе ще служби не є. Але далі подумав Добрі, будеш у мене за свинаря. Згоден? Згоден на всяку роботу. Так хлопець став царським свинопасом. Той цар мав три доньки. Дві старші не зважали на простого свинаря, а молодша часто до нього заходила. Бавилася з ним, помітила, що в хлопця просте плаття зверху, а спіднє золоте, але нічого не сказала, лише в собі носила підозру. А свинопаса полюбили у царському дворі. Служив він три роки, щомісяця навідувався велетень і давав йому поради. Час минав. Дівки вже підросли, треба їх віддавати. Одного разу хлопець погнав на толоку свині, з'явився велетень і каже Сине, настав і твій час женитися. Та я би оженився, коби по мені трапилася дівчина. А старевих не подобається жодна. Подобається, а й бо я простий. А то царівна. Нічого, так зробимо, що вона буде твоя. І дав йому золотий тюльпан. Будуть його у тебе просити, але ти подаруй тій, котра тобі покаже, який знак у неї під лівою рукою. Коли звечоріло, свинопас погнав свині додому. Царські дочки побачили у нього чудову квітку, побігли і просять Дай мені ту квітку, дай мені, дай мені. Дам тій, котра мені покаже, який знак у неї під лівою рукою. Дві старші сестри розсердилися і втекли. Молодша показала знак півмісяця. Другого дня велетень приніс хлопцеві золоту лілею. Сю, подаруй тій, котра тобі покаже, який знак має під правою рукою. І сталося так само. Старші сестри сердито втекли, а молодша показала під правою рукою знак сонця. На третій день. Велетень приніс золоту ружу. Подаруй тій, котра тобі покаже знак на своїх грудях, але ружу най візьме своїми руками. Так і було. Жене хлопець свині, а ружа здалека горить на його грудях. Царів не прибігли, чудуються, просять. Тій подарую, що мені покаже знак на своїх грудях. Старші розсердились, втекли, а молодша показала на грудях знак зірки. Ну, дай ружу. Візьми собі. Посягла за ружею, а за нею витягся золотий ланцюжок із царським гербом. Що це в тебе? Це ти вкрав від якогось царя? Чи ти когось вбив? Це у мене знак від няня. Подарував мені, коли я народився. Та хто ж ти за один? Скажу, якщо побожишся, що не проговоришся нікому? Побожилася. І тоді він усе розповів, що з ним сталося. Минав час. Настав той день. Коли царів не мали вибрати з поміж сватачів своїх наречених. Цар сидить серед двору. Коло нього доньки сватачі проходять попри них. І котрому дівка дасть свою густину, той буде її наречений. Почалася церемонія. Дві старші скоро вибрали собі, а молодша сидить коло няня похиливши голову. Доню, чому ти нікому не даєш білявча? Не можеш вибрати легіня? Тут не є мого судженого. Я дам своє білявча лише тому, хто вгадає, які в мене знаки. Тоді цар знову зібрав сватачів і пояснив, що мають робити. Але ніхто не міг відгадати. Цар розсердився закликав усіх слуг, котрі в нього служили, най угадують. І серед слуг ніхто не вгадав. Чи є ще котрий, хто мене не чув? закричав цар. Є, свинопас. Привели і свинопаса. Вгадай, каже цар, які знаки у моєї доньки. Вгадаєш, буде твоя. Свинопас посміхнувся. Який знак під лівою рукою? Золотий півмісяць. Так є? питає цар доньку. Так. А під правою рукою? Золоте сонце. А на грудях зірка. Ну, говорить доні розгніваний цар. Тепер ти будеш свинопасова дружина. І витурив із двору обидвох. Старшим донькам справив парадне весілля. Пили, їли, співали. Коли весілля було в розпалі, прибігли слуги і кричать На нас напав ворог. Що за ворог? вигукує цар. Виглянув у вікно і нараз остовпів. У царський двір зайшли велетні. Засіли двір і Почали гуляти. Зрештою, цар посмілішав. Вийшов і питає Що це за чудо в моєму дворі, що тут за весілля? Присвітлий царю, глянь яке весілля. показує на меншу царівну і на свинопаса його батько велетень. А молоді сиділи меже велетнів, одягнені в прекрасне вбрання. В сріплі золоті, ви справляєте весілля своїм старшим донькам. Чому б мені не справити весілля своєму синові і невістці? І поклав тяжку руку на плече свинопаса. А зараз побачите і не таке чудо. Як тільки се вимовив, посунуло військо витимо невидимо. Його привів справжній батько свинопаса. Велетень дав знати, що його син жениться. Цар одразу впізнав свого сина і привітався з сусідою, з котрим дружив іще замолоду. Почалася велика гостина. Цар гадав, що син пропав і тепер дуже зрадів, що той живий. Здоровий і бере дочку його цимбори. Довго веселилися, а тоді свадьба перейшла до царевичового батька. І там гуляли далі. Ще на весіллі батько передав на сина державу, а велетень усе своє багатство. Хто цьому не вірує, най піде в ту державу. І все побачить своїми очима.